Этот презентацию после урока. Так, все, будь ласка, починаємо вже наш урок. Будь ласка, вмикаються всі камери. Ірина Сергіївна, оставите? Максим, я сказала, так. Будь ласка, Окей. отже, зараз у нас з вами літературне читання, будь ласка. Сьогодні ми продовжуємо працювати над розділом легенд. Уроці познайомилися з вами, що таке легенди, так, пригадали точніше, тому що ми знали, що це усна народна творчість, так, і ми з вами пригадували, що таке легенди, знайомилися із легендою, будь ласка, про створення, як утворилися Карпати. Сьогодні на уроці ми з вами також, ми продовжимо працювати над легендами, і сьогодні ми познайомимося з вами на уроці з народною легендою «Зозулені черепички». Будь ласка, але як завжди ми починаємо нашу роботу з організації, давайте озвучимо наші малюнки. Кого ми бачимо, по-перше? Комара. Давайте ми озвучимо комара. Ну, озвучте комара. Який його... Далі. Жола. Так. Горішина, горішками обвішана, орішка і тимішко обтрушують горішки. Який тут звук найчастіше ми з вами чуємо? О, горішка. О, горішнику горішина, горішками обвішана, орішка і обтрушують горішки. Ми чуємо найчастіше, повторюється, звуки і О, і Г, визвук, так? І Р, і Ш, і Ни, тобто багато звуків ми повторюємо. Будь ласка, ну що, хто спробує, будь ласка, прочитати? В горішнику горішина, горішками обішена, горішка і тимішко, обтрушують горішки. Хто прочитає, будь ласка, швидше? Давай, Даша. Горішник. В горішнику горішна горішками обвішала горішками. Так, будь ласка, давайте ще хто бажає. Рука тільки. Давай, Саша Штамбур. Я. Горішка, ну горішина, горішками обвішана, орішками і тимішко обтрушують горішки. Так, будь ласка, давай, Рінат. Давай, Рінат. Горішник горішина, горішками обвішана, орішка і тимішко обтрушують горішки. Молодці, так, добре, молодці. Ну, я скину відео, ви потренуєтеся ще. Так, давайте прочитаємо, будь ласка, правильно та виразно з дотриманням наголосу слова, які будуть нас зустрічатися сьогодні в нашій, будь ласка, легенді. Пообкладав, наголос падає на А, плюндрувати, 18-му. Стверджують 17. Отже, цим словам у нас сьогодні будуть зустрічатися у нашій, будь ласка, легенді про зодзулені черевички. Давайте подумаємо, от прочитавши назву нашої легенди, давайте подумаємо, як ви гадаєте, про що буде розповідатися у цьому творі? Про зозулену, про черевики. Про черевики, правильно? Про черевики. Ну, черевики – це взуття. Про зозулені, ну, у нас є пташка зозуля, мабуть, буде розповідатися про пташині черевички, правильно?
Так. Ну, добре, давайте будемо зараз читати і розуміти, чи правильно ми з вами міркуємо, чи ні. Будь ласка, починає читати Злата Свистун, ми всі уважно слідкуємо. Колись давним-давно правив польським краєм скупий і загребущий князь. Покладав свої села такими податками, що люди жили в дуже великій бідності. Одного разу якесь село не прислало князеві данини. Розлютився грізний правитель і вирішив жорстоко покарати неслухів. З великим загоном осіпак сам вирушив на розправу. Жителі села затужили, що нікому не буде пощади. Отже, давним-давно правив польським краєм скупий і загребущий князь. Тобто загребущий – це дуже жадний. І він змусив села сплачувати такі великі податки, що люди жили дуже в великій бідності. Тобто люди давали, ну, віддавали йому кошти. І вони були такі великі, що люди, ну, жили в бідності, так, і не в щастя. І одного разу якесь село не прислало ось ці кошти цьому князеві, він дуже розлютився і дуже жорстоко покарав неслухів, це, ну, тих людей, які не послухали його, так? І хотів покарати, так, неслухів, і з великим, як кажуть, загоном посіпак, посіпаки – це задираки, так, такі, він вирішив на розправу, але жителі села дуже сильно, ну, як би кажучи, ну, засмутилися, тому що вже, ну, зрозуміли, що, значить, пощади не буде, тобто буде все дуже і дуже погано, так? Добре, що ж було далі? Можна я? Будь ласка, давай, читай, Рінат. Пощади. Старі діди думали, гадали, що робити, як зарадити. Лихові та нічого... Як зарадити? Не зарадити, а зарадити. Лихові та нічого не могли придумати. І тоді прийшла донька бідної вдовиці. Та й каже, я спробую врятувати село. Похитали діди сивими головами. Що ти зможеш, дівчина, коли тут уся громада без сила? Але відговорювати не стали. Бо то топиться, то і за соломинку. Вхопиться. Але відговорювати не стали, бо хто топиться, то і за соломинку вхопиться. Отже, почали вони думати, гадати, що ж їм робити, і прийшла до них на поміч дівчина, так, бідної вдовиці, і каже, я спробую врятувати село. Але діди не повірили, ну що вона може зробити? Дівчина, вона без сила, ну але що ж робити? Раз вона прийшла на допомогу, як тут говоряться, хто топиться, той за соломинку вкопиться та схопиться. Тобто вони не відмовляли цю дівчину у допомозі. Так, будь ласка, далі читає... Давид Тимченко, будь ласка. Дівчина попросила, щоб пошили їй нову сукню, бо та, що на ній, зовсім зносилася. Цілу ніч жінки шили сукню усього найкращого, що знайшлося в собі. А вранці донька вдовиця одягла її, і всі побачили, що перед ними справжня красуня. І вийшла вона на зустріч карателям, князю, мовили. Карателям. На великого серця не сплатили ми тобі податки, а гірка доля підпала нас. На полях на врожай віддавався. І якщо данину віддамо тобі, то самі голодною смертю помремо.
Так, добре, дякую. Отже, дівчина не попросила, щоб вони зшили їй гарну сукню, тому що в неї сукня вже була як зовсім зносилася, і жінки цілу ніч так шили ту сукню з всього найкращого, що знайшлося в селі. І тут вона вийшла на зустріч до карателів і почала говорити, що вибачте, не з лихого серця ми не стали платити податків, а тому що в нас тяжка доля, тому що не врожай видався. Якщо данину віддамо, то самі з голоду помремо. Будь ласка, далі читає. Давай, Даша. Пожалій людей наших князю, а князь мовчав. Ні, не жалі йому було людей, а врода дівчини заворожила його. Добре, не буду я село твоє плюндрувати, але ти станеш моєю дружиною, мовив князь. Князь був старий і брудний, але Бридкий. дівчина брудкий, але дівчина знала, що в селі і старе, і мале чекають її рішення. Згодом, знітивши серце, мовила дівчина, а князь божеволів. Отже, Тоді бачимо, що князь людей не хотів жаліти, але йому дуже сподобалася дівчина, і він сказав: я не буду чіпати твоїх людей, якщо ти за мене вийдеш заміж, якщо ти станеш моєю дружиною. А він був вже старий, бридкий. Ну, звичайно, дівчині цього не хотілося, але вона розуміла, що від неї в селі, ну, від неї чекають якоїсь, як би кажучи, новини хорошої про те, що село буде врятоване. Так? Будь ласка. Будь ласка, далі Діма продовжує. Тоді вертай до села, сповісти про мою милість та подумай, який подарунок принести тобі на весілля. Даю свою князівське слово, Даю своє князівське слово. що справлю усяку твою забаганку, хоч би скільки золота довелося заплатити. Пішла дівчина, розказала про все, а сама плаче, захлинаючись сльозами. Тоді підступився до неї найстаріший дід та й каже: не плач, ти нас усіх врятувала, а тепер ми тобі допоможемо. Отже, подивіться, будь ласка, ну, пішла дівчина розповідати про волю цього князя, що вона стане його дружиною, так, але що село буде врятоване. Але вона дуже сильно плакала, і тут люди, старий дід, так, ну там говорять, як старшина якась, так, старійшина цього села, сказала: ти врятувала нас, а ми врятуємо тебе. Будь ласка, як же ж вони порятували? Який же ж вони, Злата Бабич, зробили порятунок? Ось тобі насіння. Передай його князеві і скажи: я хочу, щоб ти сліпив мені весільного віника з квітки, з Плів, квітів. плів мені весільного вінка із квітів. Що з цього насіння виростуть, а там сама побачиш, що буде. Передала дівчинка те насіння князеві і сказала, що їй велів. Князь навіть зрадів, що не треба тратити ні грошей, ні золота. А що весілля відкладається, то драма. То Можна дарма. почати. То дарма, можна почекати. Дівчина все одно нікуди не дінеться.
Отже, що ж вони дали? Вони дали їй насіння і сказали, що ну, за подарунок краще сплети мені вінок із того насіння. Ой, із того, ну, сплети мені вінок із квітів, я тобі даю насіння, а з цього насіння сплети квіти виростуть, сплети мені вінок. Ну і, звичайно, князь він зрадів, тому що не треба було не тратити ні грошей, нічого. Але він ну, і не засмутився, що весілля відкладається, тому що він знав, що дівчина вже нікуди не дінеться. Що дівчина нікуди не дінеться. Андрюша, будь ласка, далі читаємо. Босіяв князь те насіння і став чекати. Ось ходи, з'явилося стебельце в рослин вигнало. Листочки вимітнулись, а квіток все немає. Рік немає цвіту. Зрозумів князь, що його обдурили, так. Слова княжого не забереш, бо при всіх давав. Зачаїв на всіх чорну злобу і поклав. Зачаїв на всіх чорну злобу і поклав собі, що всім віддячить, як дочекається цвіту. 17 довгих літ чекав князь, а на 18-му літі ті рослини раптом зацвіли. А в один день досі небаченим цвітом. Тобто посадив князь це насіння, так? З'явилося, що стебельце в рослин листочки, а квіток немає, рік немає. І зрозумів князь, що його обдурили, але свого княжого слова не забереш. Дуже сильно він на всіх затаїв злобу, зачаїв так злобу. І чекав він 17 літ. На 18-му літі ті рослини раптом зацвели в один день і досі небаченим цвітом. Будь ласка, далі читає Саша Штамбур. Кинулися слуги доповідати князеві, а він вже мертвий лежить, так і не дочекався своєї мрії. Відтоді кажуть, що ні квіти називають мрією, а всі стверджують, що зозулені черевики зацвітають на 18-й рік. Отже, через 18, коли на 18-й рік розпіло це насіннячко, так, то слуги цього князя побігли ж йому докладати, але коли вони прийшли, то побачили, що князь не дожив до цього, так, і говорять, що ці квіти називаються мрією, а по-нашому говорять, що це зозулені черевички, які зацвітають на 18-й рік. Подивіться, будь ласка, підручнику, в нашому тексті були такі слова «загрибущий», який прагне багато привласнити, тобто це та людина, яка дуже жадібна, а «посіпака» – це прислужник, готовий допомагати в будь-яких діях, переважно ганебних, тобто поганих, плюндрувати, руйнувати, спустошувати. Отже, скажіть, будь ласка, чи правильно виявилося наше припущення, що зозулені черевички – це черевички-пташки? Ні. Так. Як це так? Ні. Ну так як це так? Говорили, балакали, читали. І ви що? Ні, звичайно, тому що зозулені черевички – це назва квіточки, яка зацвітає раз на 18 років. Ви представте, це поки дочекаєшся, якою вона є, то, звичайно, це дуже-дуже довго буде. Скажіть, будь ласка, де відбувалися події твору і як вони розпочиналися? Знайдіть і прочитайте мені це в тексті. Недавно правив польським краєм скупий із гребущий князі. Так.
Так, тобто давним-давно, тобто де й події відбувалися? В польському краї, так, в селі, ну так, і там правив скупий, жадібний князь. Правильно, добре. Дякую, Льоша. Хто зголосився? Ну, що трапилося? Ну, що трапилася ситуація, і хто зголосився врятувати односельців? Що трапилося в селі? Чому їх потрібно було рятувати? Тому що вони залишили собі гроші. А тому що ось у цьому князеві так, він панував ну, краєм, і в цьому краї всі йому сплачували дуже великий податок, що села там були бідні від того, що їм не залишалося грошей на прожиття. І от одного разу одне село відмовилося платити йому податки, і він вирішив зі своїми, будь ласка, як тут правильно було, зі своїми посіпаками, слугами, так, піти і зруйнувати це село і забрати ці кошти. Але хто виявився сміливцем і хто вирішив врятувати село? Дівчинка. Дівчина, що вона зробила? Що це діє? Сказала то, що... То, що не треба нападати. Я спробую, жінок. Так, вона прийшла до самих старих людей з села і сказала, не хвилюйтеся, я спробую щось зробити так, щоб врятувати це село, правильно? Скажіть, будь ласка, а що вразило князя під час зустрічі з цією дівчиною? То, що вона хотіла з подарок вінок. Не треба було... Ні, не це. Ну от пригадуйте, ну ми ж тільки що читали, я ж вам його ще й промовляла, що йому було байдуже на людей, але його вразила так, що її... Сукня. Та яка там сукня? Її що? Про... Ну що вразило її його? Що? Ну що вразило, коли дівчина зустрілася з князем? Врода, врода, краса вразила, шановні. У мене чесно, інколи зла не хватає, тому що ми читаємо, і ви читаєте якось невдумливо, бездумно, аби швидко. Скажіть, будь ласка, що ж врода вразила, але ж він все одно, він сказав, що я... Не буду чіпати твоє село, але що ти маєш зробити? Вона повинна була поженітися на нього. Даша, помовч, будь ласка, я не зрозуміла. А у мене що, тільки одна Даша на уроці слухала і читала? Денис Сидоренко, скажи, будь ласка. Денис Сидоренко, скажи мені, будь ласка, що, будь ласка, сказав їм князь? Коли дівчина прийшла? Тобто, село я твоє трогать не буду, але що ти маєш зробити? Поженіться на князі. Але ти маєш стати моєю дружиною. Скажи, будь ласка, дівчина погодилася? Так. Так. Але, чому, так. Вона, але чому вона була засмучена? Тому що він був старий. Тому що він був бридким та старим. І коли вона повернулася в своє село, розказала, що село врятоване, то люди з села сказали, ти врятувала нас, а ми врятуємо тебе. Як саме вони її врятували? Вони будь ласка, що вони зробили? Вони дали їй що? Насіння квітів. І сказали, що на весілля я хочу, щоб ти мені сплів вінок із цих квітів, які виростуть з цього насіння. Скажіть мені, будь ласка, насіння яких квітів дали люди односельці цій дівчині? Насіння мрії або по-нашому квітів зозулені черевички, які що? Розквітають раз на 18 років. Скажіть, будь ласка, чи дочекався князь весілля з дівчиною?
Ні, він навіть не дочекався розквіту цих квіток, тому що він помер, так? І він, поки ці квітки розцвіли, то він, звичайно, вже помер. Дітки, що ж таке зозулені черевички? Це одна з найкрасивіших орхідей України. Це невеличка рослина 25-30 сантиметрів заввишки із парами широких овальних з гострими кінчиками листів. Квітне у червні-травні. Перші три роки парусток розвивається з насіння під землею. Лише на третій-четвертий рік виростає перший зелений листочок. Зацвітає орхідея на 15-17 році життя. Тоді на ній уперше з'являється одна, зрідка дві квітки. Квітка дуже нагадує м'який світло-жовтий черевичок із бордовими стрічками, наче зшитий для ніжки крихітної лісової феї. Зозулені черевички справжні охороняють в усіх, справжні, так, а не дикі, тому що є ще й дикі зозулені черевички, які можуть рости в лісах наших, то їх охороняють в усіх країнах нашої Європи. Ось, подивіться, яка ця квіточка. Уявіть, що оця квіточка заквітає один раз, ми б подивилися на 15-17 років. Добре, давайте зараз відкриємо швиденько наш зошиток. Я вам коментую, ви, будь ласка, потім все запишете. Отже, сторінка 13. Події, описані у легенді, відбуваються: а. у сьогоденні, б. у минулому, в. колись давним-давно. Колись давним-давно. Поясни значення слів. Що таке податок, як ви розумієте? Це податок, це виплата коштів, так? Це виплата коштів. Заплатня. Плюндрувати – це руйнувати або спустошувати. Або спустошувати, запишіть, будь ласка. Ну, запишете, будь ласка. Далі, до поданих слів доберіть та запиши антоніми. Антонім. Бідний, багатий, скупий. Ну, який це скупий? Злой. Ні, скупий – це який? Жадібний. Якщо скупий, то це щедрий. Можна. Щедрий. Так, далі. Старий. Новий. Здрасте. Ну, дивлячись, якщо це до людини. Молодий. Злоба. Доброта. Доброта. Яка доброта? Доброта. Правильно наголос став. Так, далі. Запишіть, як ви розумієте зміст приказки, яка є в нашій легенді. Хто топиться, той і за соломинку вхопиться. От як ви розумієте, дивіться, ця дівчина пішла, ну от начебто топитися, правильно? Але вона все одно схопилася за соломинку, щоб врятувати своє село, вийти заміж, вона погодилась. Тобто, хто хоче залишитися жити, то він робить, ну не тільки жити, так? Тут можна протрактувати зовсім по-іншому. Тобто, той, хто хоче чогось добитися, добувається цього любою ціною. І п'яте – це самостійно. Вам потрібно скласти та записати план легенди. На наступний урок ви мені його зачитаєте та будете його за планом переказувати. Переказувати. Будь ласка. Оставити презентацію. Будь ласка. Отже, відкриваємо щоденничок на вівторок, так, у нас літературне читання третім уроком, сторінка 37-39 по підручнику. В зошиті, ну я вам тільки що проговорила, ви просто самостійно запишете зі слів, як я скину відео. А коли літературне читання? Літературне читання у вівторок, якщо не помиляюсь, третій урок. Літературне читання у вівторок третім уроком. Сторінка 37-39. Робота в дошиті. До виконати.
Так, все, будь ласка, на цьому наші уроки онлайн закінчуються. Я вам бажаю гарного відпочинку на вихідних, набратися сил. Наступний тиждень ми працюємо уже в школі. В які саме дні, я вам скажу, п'ятниця, середа, це точно. І ще нам дозволили обрати один день. Або це вівторок, або це четвер. Ну, за понеділок, або понеділок. Ну, понеділок не знаю, точно вам не скажу. Конкретно скажу вже у неділю. Тому, будь ласка, всім гарного відпочинку, відпочивайте, набирайтеся сил, пам'ятайте, будьте в безпеці, тому що найцінніше – це наше здоров'я та, звичайно, життя. До побачення, всіх цілую, обіймаю, гарних вам вихідних, па-па. До побачення.